Вітаю вас, друзі, як завжди, ці полі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких, тому що в мене сьогодні ось як колега. А з колегами говорити, з одного боку, найпростіше, бо вони якби співзвука розуміють, про що ти, з іншого боку, найскладніше, бо вони теж це розуміють співзвука, якби з іншого боку. Тому мені здається, це дуже цікава розмова. І плюс розмова з. Ми будемо говорити насправді про міжнародку сьогодні, в основному, і, звичайно, про американський напрямок, тому що да, візит Зеленського закінчився, але авторшоки, ну як я їх з самого початку казав, реальні результати будуть на авторшоках. І от ми ці авторшоки зараз будемо обговорювати. Тим більше у нас попереду дата 12 жовтня, де Байден збирається приїхати до Рамштайн. В общем, є про що поговорити. І тим більше варто поговорити з людиною, яка на американському напрямку постійно працює. Тобто та людина, яка туди постійно їздить. Спілкуються з живими американськими конгресменами, сенаторами, і, там, опініон-мейкерами і так далі, тому подібне. Все це пані Юлія Забеляна, журналістка радіо НВ, комунікаційниця, ну і, напевно, вже тебе можна називати міжнародниця. Американістка, я б сказала. Я не претендую на те, знаєш, щоб сказати, що я розбираюся в міжнародці. Я сфокусувалася саме на американському напрямі, і мені це дуже подобається, тому я б сказала, що я починаюча американістка. Отак. Починаючи. Головне, щоб не закінчуючи. Ну, слухай, ні, поки що я не збираюся закінчувати. Супер. Ну, тоді давайте, власне, давай перейдемо до справи. Ну, по-перше, головне питання, от мені просто цікава твоя точка зору. Чи був шанс, щоб Трамп не беканув? І не влаштував весь цей двіж, який він влаштував навколо Зеленського. І чому це все... Я навіть не буду розглядати історію з поїздкою на завод, бо це смішно. Ну, чесно, це можна було так само придовбатися до того, що там Зеленський не з тої ноги встав. Це ж бред, ну, це ж очевидно. Тобто було очевидно, що вони готувалися до провокацій. Але цікаво, чому? У мене відповідь тому, що він почав журнал «Нью-Йоркер» перед... візитом, який є дуже ліберальний, і там дав зрозуміти, що ні у Трампа, у Дівенса нема насправді ніякого плану, і Трамп вирішив, ах ти, я тобі ще влаштую. Чи ні? Тобто, чи був шанс уникнути от, взагалі цього сценарію з цим скандалом, криками і от цим всім? Ну, я думаю, що, по-перше, все ж таки трошки от... додам щодо візиту на завод, ну, можна було би уникнути такої напруги. Як? Тут не про те. Я вважаю, що дійсно добре, що ми поїхали на цей завод. Треба було подякувати. Це дуже важливо для нас. І, наскільки я знаю, знову ж таки, це було запрошення американської сторони. Тобто це не ми, знаєш, там обирали, куди ми їдемо. Але, власне, можна було би трохи збалансувати це тим, що можна було би покликати туди республіканських сенаторів чи конгресменів, які якраз таки обираються від Пенсильванії. Там є насправді дуже класний, от, наприклад, конгресмен Брайан Фіцпатрік, він від Пенсильванії, і він дуже проукраїнський. Він свого часу взагалі курував по Україні трек антикорупційний, він слідкував за тим, щоб там по НАБУ і САП все умовно було добре. Тому от таких, знаєш, людей можна було б запросити, збалансувати. Я думаю, що насправді ніхто би з демократів вже не міг сказати там нічого проти, якщо б ми все ж таки якось це організували, якщо б це там, наприклад, зробило наше посольство. Ну, ти розумієш, що це була не головна причина. Але слухай, от в чому я з тобою згодна, це в тому, що вже була налаштованість певна на емоційні гойдалки, так. Але чому? Я би навіть, знаєш, тут сказала, що інтерв'ю в «Нью-Йоркері», воно, знову ж таки, можна було дати, напевно, якомусь іншому виданню, да, вибачте, але в Америці вистачає ЗМІ, з якими можна було спілкуватися. Насправді дуже гарно, що після візиту вже Зеленський поспілкувався з Fox News, от, яке, зокрема, постійно дивиться Дональд Трамп, і це єдине ЗМІ, взагалі, яке він поважає. Напруга була ще до того, я думаю, що вона багато в чому залежить від того, що ми зараз, що Америка зараз в найбільш турбулентному часі перед виборами, що апріорі там хто вже не приїхав би, особливо якщо це Зеленський, він був би втягнутий в боротьбу цю передвиборчу. І враховуючи те, що вони Харріс з Трампом йдуть зараз майже нога в ногу по рівню підтримки, то тут, знаєш, я думаю,
думаю, що нами просто фактично зіграли. Я не знаю, чи зіграли в темну, чи ми десь дозволили це зробити, але нас втягнули фактично в цю передвиборчу боротьбу. Да. І якщо, знаєш, якщо зрозуміло, що там до нас така прихильність демократів, там ми зустрілися з Джошем Шапіро. А у нас є прихильність демократів? Я зараз от кажу про візит оцей, знаєш, що ми там фактично посприяли десь у цьому штату, який коливається, ми посприяли десь у чомусь демократам. А, то есть Трамп прав? Коли сказав, що ми посприяли демократам. Дивись, да? Там, ну, скажімо так, певні люди, певні співрозмовники в політикумі американському навіть розповідають, але, знову ж таки, підтвердити це станом на зараз неможливо, що десь там відсотка два ми додали оцим візитом саме демократам, саме Харріс у Пенсільванії, тим, що ми приїхали. Ну, слухай, там Зеленського... Спасибо дідушки Байдену за снаряди, чи що мається? Там Зеленського люблять, тут треба віддати належне. Не певна аудиторія його дуже поважає. Тому, але, знову ж таки, повертаючись до того, що ти сказав про Нью-Йоркер, певні слова, звичайно, що вони були зайві. Звичайно, що розповідати, що Венс занадто радикальний, а тим більше сказати Трампу, що він не знає, як завершити цю війну, людині, яка за своїм психотипом впевнена, що вона абсолютно все знає. І зараз от я навіть колись, десь місяці три тому, я готувала статтю, якою може бути політика Трампа щодо України. України. І мої співрозмовники, в тому числі українські, які там розуміються на цій темі, вони сказали, що Трамп вже, він настільки впевнений, що він все знає щодо міжнародки, і щодо економіки, і щодо всього іншого, знаєш, тобто з ним відбулася така трансформація внутрішня, що переконати його в тому, що він чогось не знає, дуже важко. А тут, вибач, виходимо ми і розповідаємо в інтерв'ю, що, ну, ви насправді не знаєте, Дональде, як треба завершувати. І це ми кажемо достатньо категорично. Плюс ми радимо також Венсу почитати всесвітню історію. Це, звичайно, гарно. Можна було це, я думаю, якось... передати, можливо, знаєш, в закритій якихось комунікації, але не виходити з цими меседжами ще й в ліберальному дійсно ЗМІ. А от скажи мені, будь ласка, ну, враховуючи, що все одно зустріч відбулася, і ніби там по результатах там все такі прям френди-френди, чи можна сказати, що багато хто сказав, ну все, тепер нам срака, ми республіканцями посварилися, тепер уже взагалі все. Так посварилися чи ні? Чи вдалося відіграти цю історію? Я розумію, що насправді все набагато складніше, але ну... Мені цікаво, да, знаєш, як у нас Фейсбук вже почав роздавати, що от не треба зустрічатися з Трампом, а що він нам взагалі? І ми все просрали, з республіканцями все Треба дивитися фрагментарно. І наскільки я знаю, комунікація з оточенням Трампа, з оточенням Джей Ді Венса, вона відбувалася, в принципі, весь цей час, поки Зеленський був у Штатах. І ми не припиняли спілкування це. І оця ідея, і це повідомлення, яке Трамп врешті-решт запостив у своїй мережі, в своєму акаунті, ця ідея, вона взагалі належала, наскільки я знаю, президенту Зеленському. Тобто, щоб ми все ж таки, знаєш, якось добилися цієї розмови, цієї зустрічі, і дійсно вона була під питанням, але от він продовжив на день свій візит, і все склалося. Тому сказати, знаєш, що там апріорі ми щось але знову ж таки, навіть після цієї зустрічі, окей, вона відбулася, у нас є певні напружені стосунки там, з частиною республіканців, з трампістами. Є ця історія з листом Майка Джонсона, який він направив з вимогою взагалі звільнити Маркарова, що взагалі безпрецедентно. Тим не менш, після цієї зустрічі роботи стало аж ніяк не менш. Навіть те, що окремі наші члени делегації влаштували там собі вже особисті контакти там з певними представниками оточення Трампа, і це добре, але цього недостатньо. Чекай, чекай, а в цьому місці можна подокладніше, будь ласка? Це про що? Ні, ну це, слухай, тут же ж можна було побачити на фотографії, власне, хто зустрічався зі сторони Дональда Трампа, хто зустрічався з нашої сторони. Звичайно, що певне спілкування
людьми, які були присутні, воно є і воно буде продовжуватися, бо люди там обмінялися контактами. Там з боку Трампа був дуже цікавий, насправді, чоловік Річард Гринелл, він претендує на посаду радника з національної безпеки, тобто бути умовно таким Саліваном у Трампа. Да. І дуже круто, що ми зустрілися не лише з Трампом, а ми зустрілися із людьми, які можуть бути потенційно в його адміністрації. Ну, звичайно, що це може ще змінитися, але станом на зараз щодо Гринелла, я сказала, що це майже 100%, що він буде. Тим не менше, от чимало моїх, ну, цілком розумних людей, які трошки шарять і багато спілкуються з американцями, тим не менше дуже песимістично похмурі в своїх прогнозах, незалежно від того, хто буде президентом, пофіг, Харріс, Трамп, не суть важливо, що з величезною долею вірогідності в 2025 році американська допомога, ну, якщо не повністю припиниться, то різко зменшиться. Повторюся, незалежно від того, хто стане президентом. Чи ти погоджуєшся з цим дуже похмурим прогнозом? Мені б хотілося бути оптимісткою, я намагаюся бути завжди оптимісткою. Тобі не треба, ти не у владі. Ні, ну слухай, я насправді, от враховуючи те, що я зараз якраз готую ще одну поїздку в Штати, власне, щоб ми знову ж таки адвокатували, щоб допомога продовжувалася, я все ж таки скажу, що я погоджуюся з тими твоїми співрозмовниками, що у нас є велика загроза того, що допомоги може не бути, а не бути її може через те, що в обидвох командах налаштовані на те, щоб нас примусити до перемовин. Звичайно, що перемовини – це теж процес. От я не знаю, як у нас в суспільстві уявляють, знаєш, що там за один день сіли і домовилися, ну, це теж процес. За цей час на фронті також буде щось відбуватися. Звичайно, що будуть обстріли, звичайно, що будуть бойові дії. От, але я все ж таки схиляюсь до того, що, причому я би навіть тобі сказала, що і чомусь моя думка, що от при Харріс навіть ця вирогідність ще більша. Як би це не звучало, можливо, знаєш, Трампу з усією його емоційністю, такою десь спонтанністю, можливо, щось якийсь день він там встане, йому буде цікаво, а чому б мені зараз не погратися в Україні, в Америку-переможницю, яка зараз поставить Путіна там, не знаю, все. Знаєш, щось йому там не сподобалося. Да? Він спробує подзвонити Путіну, якого якось умиротворити, звичайно, що в лапках. Це не вийде, і він такий встане і скаже, не вийде, ну тоді давайте по-іншому. Причому, що за його минулого президентства ми можемо згадати, що такі вже випадки відбувалися з країнами іншими. А от щодо Харріс, сказали нашим представникам в делегації в українській, що вона буде, знаєш, таким Обамою 4.0. Ну, тобто, критикують Байдена зараз за те, що він продовжує, по суті, політику Обами, таку достатньо слабку. Але вона може бути ще більш ліберальною, ще більш слабкою. Ну, це так, друзі, так, просто щоб ми були свідомі. От мені, до речі, дуже цікава твоя точка зору, наскільки ти погодишся. Я от просто для себе сам намагався, от без от якоїсь дуже дивної оптики, яка у нас сформувалася щодо американців. От реально, ну, в мене невеликий досвід, чесно скажу, співпраці з американцями. Але з того, що я навіть пам'ятаю, чи з того, що я вчив в американському менеджменту, то, ну, от, скажімо, Трамп це такий собі девелопер класичний, а Байден це класичний політик. Відповідно, як вони дивляться на нас? По-перше, і ті прекрасно, американці дуже прискіпливі люди, коли мова йде про гроші, вони вимірюють кожну людину, кожен факт і так далі. Це те, що наша влада ніколи не робила і не розуміла. Навіть просто, от я коли читаю про слово план, я просто згадую, що таке, наприклад, зробити грантову заявку на USAID. От ви коли попробуєте, друзі, ви зрозумієте, про що йде мова. Так от я до чого веду, що Трамп на нас дивиться як на бізнес-актив, яким, ну, тобто ми попробували, не працює, треба закривати. Ну, типу, тривайте іншому. А Байден на нас дивився до останнього, типу, ну так, да, не працює, давайте на мінімалочки підтримуємо, якщо вдруг вийде як-то і використовуватися. Ну, як-то так. Наскільки тобі здається такий погляд правильний на нас? Я би сказала, що Байден дійсно, знаєш, такий класичний політик, і я би не очікувала, от, власне, через це я би не очікувала. Він не дивиться на нас як на якусь, знаєш, бізнес-історію успіху, він не закладає, знаєш, якісь тут можливі, не знаю, ризики, чи якісь виклики, чи якісь переможні історії. Тобто він дивиться на те, що йому треба досидіти свій політичний срок, президентський срок, без того, щоб Третя світова не почалася. Ну, хоча ми
розуміємо, що ми, в принципі, фактично вже в ній. От. А щодо Трампа, я б сказала, що його можна зацікавити дійсно як бізнесмена. Можливо, не знаю, там, чи варто це навіть озвучувати в ефірі, да, там, якимись певними інвестиціями у бізнес, певними заохочуваннями, не знаю, відкривати тут якісь виробництва зброї, спонсорувати якийсь бізнес, там, пропонувати його оточенню. Да, якісь, ну, коротше, саме бізнес-інтереси. У нас зараз задача стоїть в тому, щоб вижити, в тому, щоб Україна існувала, тому не можна розкидуватися тим, щоб якось таким чином, принаймні, заохочувати. Чим заохочувати Байдена, знаєш, я думаю, що за цей час вже ми випробували абсолютно всю риторику, яка була б можлива для демократів. Риторику, отож. Треба було щось зробити, а не просто говорити. Я тут і не впевнена, а що можна було запропонувати демократам, враховуючи те, що... Хоча б виконувати те, що ти їм пообіцяв. Просто почнемо номер ван. Ну да ладно, не суть. Просто робити те, що ти обіцяв. Те, що в принципі протестантські етиці є. Типу, ти пообіцяв? І, до речі, виправ мене, що для дуже, а до речі, хоч Байден не католик, але тим не менше. Він не дуже дотримується. Насправді, тут теж проявляється його політична тваринність така, знаєш, що він ніби католик, але він підтримує аборти. Ну, кстати, так, да, хороше питання, як так-то? Як так-то? Це політична кон'юнктурщина просто, розумієш? А прикинь, Байден іде відставку і вступає в республіканську партію. Каже, ладно, хлопці, я все життя брехав. Ні, знаєш, це про таку класичну ілюстрацію того, що якщо заради політики, якщо заради влади тобі треба поступитися якимись своїми принципами, то, ну, можливо, це і не зовсім були принципи, знаєш, можливо, це і ти просто це сповідував, тому що це тобі було вигідно і все. Зміш, але це така, це вже ідеологічна дискусія. Да. Мене менше, ну, при всій повазі не хвилює там, чим буде. Я думаю, Байден знайде чим узнятися на пенсії. Там, чи буде як Обама, да, читати лекції, підтримувати науковців. Може, вже і ні, там, я ж не знаю. Ми ж не знаємо стан його здоров'я реальний. Я думаю, що він достатньо, там є питання, на жаль. Менше з тим, я просто чого веду, розумієш, мені дуже цікаво, питання навіть уже не в Зеленському, як такому. Питання таке, ну, тобто, умовно кажучи, ось сам Зеленський то не став Байдену своїм, це очевидно, тому що дійсно ти ще на минулому ефірі дуже добре пояснила, що це абсолютно дві настільки різних особистості, що їм було вкрай складно мати справу, безумовно. Але от Україна в цілому, чи стали ми для них своїми? Хоча б я вже не кажу своїми там. Ой, це складне питання. Найголовніше. Це складне питання. І такое, знаєш, щоб одразу відповісти. Зараз спробую сформулювати. Я би сказала, що ми стали своїми для окремих груп, знаєш, от в певних частинах, там, не знаю, в певних штатах. Якщо там більш республіканські штати, то там своя історія, вони дуже напічкані пропагандою російською. Там трампійські такі штати, знаєш, там, не знаю, окремі міста в Техасі. Для демократів я б сказала, що теж не можна сказати, що ми для них стали своїми, бо ніби мені здається, що війна на Близькому Сході, там і умовно Ізраїль для них теж це ближче. І навіть якщо подивитися опитування, хоча якщо, знову ж таки, так, якщо подивитися опитування, по опитуванням якраз таки серед американців в цілому, і серед республіканців, і серед демократів, вони нас підтримують. Але підтримують знову до якої міри, знаєш, вони підтримують. Тобто підтримувати так, щоб ми перемогли, але це питання ще й того, які наративи використовувала ця адміністрація всі ці останні майже 3 роки. Да? Вони ж не казали, вони тільки зараз почали використовувати в риториці слово «перемога». Коли скоро адміністрацію перестане бути. Да, розумієш. І те, що... Але тут треба віддати також належне, і що наша адміністрація тільки зараз почала використовувати, наш офіс має на увазі використовувати слово «перемога». Знаєш, вони почали оце, знаєш, що в нас цей план перемоги є, і все. Тобто це насправді добре, що взагалі цей контекст про план і про перемогу, він з'явився в українських ЗМІ, але, ну, ой, в американських ЗМІ, господи. Тут я пригадую, як республіканці ще в вересні минулого року кричали, що вони якби не
проти, але дайте ж нам план, що ви збираєтесь робити. Тут ще можна згадати, от я не знаю, чи хтось звернув увагу на те, що республіканці, вони ж домагалися від адміністрації Байдена, щоб вони опублікували план взагалі, що вони планують робити по Україні. І Байден там дуже сильно просрочив вже всі терміни, але врешті вони опублікували цей план. Але я потім перепитала там в посадовців американських, кажу, ну так, а що там, кажу, розкажіть, що за план, в чому цей план складається. Що мені сказали взагалі абсолютно цікаву фразу, Юля, кажуть, вони очікують плану від нас. Вони очікують, що ми привеземо. Тобто там для галочки вони можуть знову розповідати про якісь там стратегії і все інше. Але Саліван умовний ніякої нової стратегії по Україні не запропонує. Це наприклад, Блінкен ще. Да, це Блінкен, який більш рішуче налаштований. Да. Я думаю, що все ж таки за цей час у нього вибудувалися вже певні зв'язки з Україною. Він тісно спілкується з нашим громадянським суспільством. Ну, коротше, він має, знаєш, таку емоційну прив'язку, але він не є таким, знаєш, він не має там такий пакет акцій, який би переважив, тому переважає якраз таки отакі, як Саліван. Тому, власне, якогось такого плану, стратегії нового, нічого у них немає. Власне, тому вони очікували, що ж ми привеземо їм. От, що у нас там за план, що у нас там за пункти, як ми все це хочемо реалізовувати. Ну, про це ми трошки пізніше поговоримо, що ми в результаті привезли, як це сприйнято було в Америці, і про те, які афтершоки зараз ідуть. Деякі, навіть я б сказав, як мені здається, в певному сенсі позитивні. При всьому моєму ставленні до нинішньої влади нашої, але тим не менше є. Ну, але знову ж таки, це всього лише статті в медіа. Це ще не значить, що так є. Хоча, коли економіст про щось пише, напевно, вони щось знають. Financial Times уже більше питань викликає. Ну, до менше з тим. Я так, якщо дуже коротко, знову ж таки, мені просто цікаво. Просто я до чого веду? Чи не, ну, от умовно розумієш, от в якому смислі своїми? Тобто, розумієш, одна справа, коли американці можуть вважати, там, понятно, що ми не Ізраїль, понятно, що ми не Японія, да, і що ми не Південна Корея. От. Ну, може, ми хоча б як Колумбія якась, ну, я не знаю, тобто, ну, країни, до яких, звісно, не настільки однозначне ставлення, але, ну, наші, типу, ну, клієнти наші хоча б. Чи все-таки ще навіть цього ще немає, цього статусу, просто в загальному якомусь такому сприйнятті американському нас? Ні, я думаю, що Україна так само залишається для них чимось далеким. Далеким, так. І тут можна і нам десь в чомусь поставити мінус по нашій роботі, по нашій лобійській роботі, при тому, що там великі кошти в це вкладаються. От. Ну, напевно, не такі великі, як в Ізраїлю того, але оці, знаєш, такі теплі зв'язки, теплі контакти ми не вибудували, хоча могли би насправді. У нас купа є споріднених, знаєш, от зараз, наприклад, оця отрасль збройна, да, постійні контакти, постійні зв'язки, конференції, там, не знаю, їздити, обмінюватися досвідом, запрошувати сюди. Ну, на жаль, цього не відбувається, хоча ми дуже цікаві. Я знаю, пам'ятаю навіть по нашому візиту останньому, коли просто розпитували, а що у вас там по дронам, розкажіть, що у вас там по виробництву дронів. І навіть зараз, от коли я готую поїздку нову до Сполучених Штатів, і дуже сильно просять привезти когось, хто розбирається, от, власне, в БПЛА. В БПЛА, в дронах, їм це дуже цікаво, вони просять, будь ласка, привезіть, хто ж може там передати нам досвід, бо їм дійсно, бо такого досвіду, як в Україні, зараз немає ні у кого в світі. Ми можемо це, знаєш, ми можемо просто закидувати їх нашими, там, не знаю, героями України, пілотами, ветеранами, там, от, власне, тими ж операторами БПЛА, розповідати їм, як у нас тут все відбувається. От. І робити це масово, знаєш. Ну, от, да. От тепер ми підходимо до найцікавішого моменту. Власне, перед візитом Зеленського там кілька медіа випускали кілька різних варіантів того, що могло бути в цьому плані перемоги. Ну, єдиним головним авторшоком є заява Байдена, да, що от він приїде 12 жовтня на Рамштайн, там буде знову зустріч всіх там західних лідерів. І от у мене, чесно кажучи, складається враження, при всій повазі, що це реакція не на візит Зеленського, а це реакція на китайців. Що китайці зараз настільки активізували зі своїм так званим планом міра, який вони явно на саміті БРІКС 20-го числа, в 20-х числах жовтня ж в Казані, в Росії будуть представляти. І американці зрозуміли, що треба як-то теж щось представити. При цьому в американських медіа активно виходить статті, де написано, що нібито нарешті американська еліта визначилась з тим, як вони бачать Україну. І що це, типу, образ а-ля ФРН 1955.
Ну, ти розумієш, так? Угу. І що нібито, оце найбільш цікаво, Байден навіть може, ну це не означає, що ми в НАТО потрапимо, але типа запрувіть нашу типа заявку в НАТО до того моменту, як він ще є президентом. Прошу, всіма твоїми інсайдами і всім, що ти знаєш. Я тобі скажу, що я б якраз давала більшу вірогідність, що Трамп може, ой, господи, Байден. Що Байден може дозволити після виборів якраз таки удари вглиб по Росії. Отут. А отак от. Отут я би сказала, да. При тому я це і чула сама від співрозмовників, і чула такі припущення в нашій українській команді в делегації. І, власне, навіть десь я зустрічала це в американських, в американській пресі. Mm-hmm. Здається, Washington Post про це написало, але це я вже прочитала, знаєш, після того, як мені це сказали, типу, як таку достатньо високу вірогідність. Тобто, я б сказала, знаєш, що це був десь би компроміс для адміністрації Байдена, дозволити все ж таки нам певну таку історію більш рішучу, щоб, знову ж таки, ми вийшли на перемовини. Да, да. Але щодо НАТО, навряд чи, так? Я би... я би не давала тут високих відсотків, тому що за весь цей час, розумієш, Байден, він достатньо скептично ставився до України в НАТО, і навіть всі ці наративи десь про Україну як найбільш корумповану країну взагалі, не знаю, в Європі, в світі, господи, це ж теж продукувалося в тому числі адміністрацією Байдена. Вони ж теж, їм ця риторика була вигідна. Тому, знаєш, це як мені прокоментували план цей, який Зеленський привіз в Штати. Сказали, що, знаєш, Юля, ну тут публічно зараз ніхто з посадовців не буде це коментувати, ну просто десь з поваги до Зеленського, з поваги до України, чому от вони раптом вирішили, що щось там станом десь за півтора місяці до виборів кардинально зміниться аж настільки, що от всі хотілки в цьому плані можуть бути дозволені. Типу, що змінило, що їм дало цей натяк на зміну? І я не змогла, знаєш, теж відповісти. Тобто, ну, типа, місце в історії для Байдена, типу, да, горіть що якось перед пламінем. Виборами він вирішить підмахне щось змінити. Да, ну, але знову ж таки, враховуючи, знаєш, він би тоді залишив для Харріс достатньо проблемну історію, Україна в НАТО, знаєш, це те там, до чого в демократичній партії не були готові, я думаю, що, наприклад, ну, напевно, більшість, я думаю, що навіть якраз таки серед республіканців було більш налаштовані на нас у НАТО, ніж серед демократів. Да, тому я би не давала тут високих відсотків. От якраз таки на удари вглиб по Росії, да. Ну, бо я це, знаєш, я позбирала цю інформацію вже, і більш-менш вона мені вибудовується, бо я не розумію, знаєш, якщо зараз Україну схиляти до перемовин, що вони будуть робити, ну, Україна, я не розумію, з чим нам погоджуватися. Це просто будуть катастрофічні територіальні поступки. Да. Вже зараз, от сьогодні у нас в новині, да, в новинах, що російська армія контролює, на жаль, Вугледар. Тобто, з чим? Ну, окей, ми можемо їм презентувати там, не знаю, обмін з Курською областю, але я не впевнена, що Путіну взагалі цікаво, знаєш, що там в Курській області відбувається, знаєш. І, ну, я знаю, що це один з розрахунків був нашої української сторони, що Курська область якось сильно вплине на настрої там в Білому домі, в Держдепі. Я знаю, що в Держдепі достатньо, як мені взагалі дослівно сказали, тихо, але аплодували. Ну, аплодували, знаєш, цій зухвалості України взагалі. Але в Білому домі це сприйняли достатньо негативно. Ну, що... От так навіть, негативно? Да, да, да. Тобто ти, ще раз, в Білому домі негативно сприйняли Курську операцію? Ну, я б сказала, що вони... Десь, знаєш, були шоковані. От якщо в Держдепі аплодували зухвалості, то Держдепі чи Пентагоні? В Держдепі. То в Білому домі, в Пентагоні, знаєш, як би так пом'якше сказати, ну, його називають структурою, яка станом на зараз не особливо на що впливає там, от саме в контексті американської
політики. От що все ж таки більш впливовим є адміністрація Байдена і Держдеп, тому... Тому так. Тому я б сказала, що там, знаєш, були шоковані такому рівню зухвалості, який Україна продемонструвала. Шоковані, але негативно шоковані. Негативно, так. Да. Скоріше в негативні. Але ще це... Це заголовок буде просто, щоб ти зрозуміла, да, до цього інтерв'ю. Що в Білому домі негативно сприйняли курську операцію Збройних сил оборони України. Да, це, звісно... Ні, я розумію, чому. Я розумію їх позицію, але... Ну, слухай, це ж вкладається в їхню якраз таки оцю дуже обережну риторику, що ми не маємо ескалувати, що ми не маємо там, знаєш, якось провокувати Росію. Це вкладається просто в риторику Байдена щодо того, що да, ми маємо бути обережні, щоб, не дай Боже, не спровокувати Путіна. І це, власне, кажуть там і представники західних розвідок, от у них постійно, що Україна якось чимось може спровокувати Росію. Розумієш? До речі, в матеріалах американської преси, і не тільки там, ще був такий цікавий момент, який вже одразу викликав міні-скандал, де, значить, було, причому в кількох публікаціях різних, була така інформація, що новий міністр закордонних справ пан Сибіга, якби так сказати, був набагато більш переговороздатним на питаннях там, типу, якихось поступок за безпеку, звичайно, ніж це був пан Кулєба. Звичайно, МЗС наша сказала, ні, це все брехня, нічого такого не було, і так далі. Но я чомусь тут більше вірю американським журналістам, тому що, ну, по-перше, це раціонально. Ну, а як? Ну, ясен. Давайте так. Я майже не сумніваюся, що в цьому плані перемоги, де, в принципі, це те, що публікувалось перед приїздом Зеленського, було чітко ясно. Дайте нам, окей, ми готові там зупинитися, не відмовитись від території, але зупинитися. Але дайте нам гарантії, що нас далі не будуть бити. Дайте нам гарантії якоїсь безпеки. Це ж очевидно. Ну, це... А чому ми це намагаємося спростовувати? Що в цьому поганого? Тому що, слухай, Богдане, тому що у нас немає зараз такого рівня, принаймні, публічної, суспільної підтримки, все ж таки тому, що ми можемо піти на якісь територіальні поступки. Я думаю, що якщо ти подивишся на саме публічні соціологічні опитування, і не про те, знаєш, про що ми там, не знаю, можемо розмовляти десь на кухнях, Те, що якраз таки демонструється в соціологічних опитуваннях, і навіть по закритим соціологічним опитуванням немає такого рівня підтримки, знаєш, от прямо зараз би влада вийшла до суспільства і сказала, слухайте, нам треба зараз з вами сісти, серйозно поговорити, да? Напевно, нам треба піти буде на якісь територіальні поступки. Ну, ти ж такого не чуєш, Ні. І я не чую такого. Це про те, що в адміністрації, в офісі президента дуже, дуже сильно моніторять суспільні настрої. Вони ж до цього дуже чутливі. Вони цього не бачать. Вони не бачать в суспільстві, знову ж таки, в велику кількості підтримки. А якщо ще поїхати на фронт і запитати військових, я думаю, що переважна більшість також не буде налаштована, бо вони, вибач, вони там постійно, вони ризикують своїм життям. Тому для мене це природньо, що вони публічно намагаються такі речі спростовувати. Як, власне, можна згадати історію, яка була з Кримом, те, що цей нещодавній скандал, що, здається, господи, Сікорський, да, він же сказав про те, що... Майбутній президент Польщі. Можливо, ми можемо, да, можливо, ми можемо там десь якийсь, не знаю, провести референдум щодо Криму, все те, і згадай, знову ж таки, була дуже публічна, дуже гостра реакція в МЗС щодо Криму. І такі, не знаю, ця фейсбучна бульбашка вибухнула, знову ж таки, що ніякого референдуму нам не може бути. Там все таке. Тобто, окей, а ким ми зараз, станом на зараз, будемо йти відвоювати Крим? Ну, люди, знаєш, це я тобі скажу, що я нещодавно почула класну дуже цитату, не пам'ятаю вже, хто саме її сказав, що ті люди, які виступають за те, що, ну, знову ж таки, можливо, це буде достатньо контроверсійна думка, яку я висловлю публічно, але ці люди, які підтримують зараз, що ми маємо виходити на кордони 91-го року, якщо спитати їх, чи вони самі готові йти відвоювати, і чи вони виправдовують так зване ухилянство. Да? От ці люди, да, які нібито за кордони 91-го року, і чи готові вони самі йти на фронт? Чи є ця розбивка, який би там був відсоток, і це дуже цікаво, чи я не знаю, який там відсоток, там, не знаю, умовно, ухилянців. Да? Чи вони підтримують там, не знаю, ну, я думаю, до речі, от я тобі скажу так, люди, які прям ідейні ухилянти або підтримують, я думаю, вони взагалі виступають за те, що давайте це все закінчувати поскорі. Я думаю, що ті, хто там просто за цю війну, це люди, які або дуже глибоко вкорінені в війну,
Або тут цікаво, хто вони дійсно. Так, це правда. От це дуже цікаве питання. Мені здається, що ми недостатньо ще досліджуємо суспільну думку, і недостатньо ми займаємося вивченням взагалі цих настроїв, навіть не електоральні, господи, давайте ще так, там чорт, доживемо до виборів. Це, да. А от просто з заміри, саме знаєш, щоб конкретизувати, що власне думають люди про те чи про інше, от про ці ж територіальні поступки. Ну, зростає кількість людей, які готові на них іти, згідно всіх останніх опитувань, які публікували там всі нормальні соціологічні контори, там Разумкова, і КМІС, і все, то готові. Все більше і більше. Тобто... І я тобі скажу, що от нещодавно відбувся, ну там постійно у Вашингтоні відбуваються якісь офрекордзи, і одне з питань, яке було там на офрекордзі в Держдепі, туди покликали аналітиків, експертів, було про те, а от як там, от за вашою інформацією, це запитувало є в людей, які працюють саме з Україною. За вашою інформацією, наскільки українські еліти вже зараз готові підтримувати територіальні поступки? Ну, тобто вони ще, знаєш, міряють якимись елітами. От, власне, тобто, і це для них одне з найбільш популярних запитань. Українські еліти, чи вони підтримують територіальні поступки України? Окей, добре. Тобто, 12 жовтня, виходячи з того всього, нам нічого так нічого сенсаційного не відбудеться. Я думаю, що 12 жовтня якраз таки ми можемо очікувати певного фідбеку по цьому плану перемоги, який Зеленський повіз до штатів. А що там ти не знаєш? Я думаю, я не буду лукавити, я намагалася дізнатися. Але я тобі скажу, що цей план дійсно бачило мало дуже людей, і оці всі припущення, які є в ЗМІ, мені сказали, Юля, це припущення. Ніхто не спілкувався, ніхто не зливав. Це дійсно дуже контрольована історія. Так, що це за план перемоги? При всій повазі. А що це за план перемоги, якщо його ніхто не бачить? Я знаю десь цих 5-6, не знаю, 7 людей, які писали цей план. Я не буду озвучувати їхніх прізвищ в ефірі, якщо ти дозволиш. As you wish. Але ну, я знаю. Це, звичайно, це і люди дотичні до військової праці, люди дотичні до дипломатичної праці, звичайно, керівництво Офісу Президента. І там є певні очікування, що по окремим пунктам цього плану можемо очікувати рішень саме 12 жовтня на Рамштайні. І це достатньо, як на мене, оптимістичні очікування. Я сподіваюся, що вони справдяться, бо все ж таки, знаєш, ну ми тут всі в одній лодці, скажімо так. Ти що це побажання, розумієш? Ми ж нічого не знаємо. Але ну тут власне про те, що в адміністрації Байдена таким чином вирішили, знаєш, десь вийти, все ж таки його термін вже завершується. І знаєш, от власне під завершення цього терміну, щоб от він там приїде на Рамштайн, умовно попрощатися, і можливо з барського плеча там, знаєш, десь якісь рішення нам дозволить. Власне, я про і НАТО так думав, знаєш, от саме в такій логіці, як ти зараз описуєш. Ні? Ладно, окей, жартую. Можливо, знаєш, це можуть бути ті ж самі удари вглиб Росії, які там вже будуть зроблені під вибори. Можливо, це буде не в період, коли буде перехідна ця адміністрація його, да, там, до інаугурації у січні. Можливо. Можливо, це може бути, знаєш, якісь нові типи озброєнь, бо я знаю, що там нові типи озброєнь були закладені певні у цей план. Тобто я не знаю, які саме, да, але можливо, це може, знаєш, бути якийсь там новий перелік, да. Напрацьоване. Можливо, якась нова стратегія, бо ти згадав, здається, The Economist, і вони написали дуже круту статтю, які вони прямо закликали. Дайте зброю і дайте гарантії. Захід змінити стратегію щодо України взагалі. Ну, це був десь заклик і до України теж, знаєш, щоб ми були реалістами. Бути реалістами, так. Да. От тому можливо, це знаєш, буде якась напрацьована нова стратегія щодо фронту, зокрема, можливо. Тобто я думаю, що 12 жовтня певні рішення по Україні. Я розумієш, тоді просто якщо цього не буде, не вкладається у логіку, навіщо Байден відтермінував по суті свій фідбек по цьому плану? Да, вони ж дійсно ознайомлюються з цим планом. Вони дійсно його очікували. У них дійсно немає. Знаєш, вони не розробляли якось глибоко своєї стратегії. Тому нелогічно, щоб Байден просто приїхав на Рамштайн попрощатися умовно з членами Рамштайну і абсолютно з жодних рішень по Україні не запропонував. Це тоді, знаєш, буде виглядати, що дивіться, Зеленський привіз до вас план,
а ви на нього не реагуєте. То ви ж, напевно, якийсь слабкий президент. Ну, знаєш, це ніби перед виборами навіть продемонструвати трохи свою політичну слабкість взагалі як табору демократів. Тому, не знаю, можливо, я знову ж таки буду оптимісткою. Але я 12 жовтня очікую все ж таки, що щось позитивне, по певним пунктам, да, принаймні, не знаю, по новим типам озброєнь, да, я би от очікувала би рішень. Інакше, ну знаєш, це взагалі тоді продемонструвати абсолютну аморфність і слабкість цієї адміністрації. А їм, розумієш, ну вони не можуть такої розкоші собі дозволити перед виборами. Особливо враховуючи історію з Ізраїлем, яка зараз працює на Трампа один в один. Він каже, такого не було. Подивіться на них. Ну так. Це ж його постійна риторика. Він один в один зараз каже, і о, це заходить. Він каже, ну подивіться, при мені Іран міг собі дозволити обстріляти Ізраїль двічі за рік. Голосуйте за мене. Так, ну, все. Так. Оптимістка, коротше. Наскільки... Ну, в мене, от не знаю, знову ж таки, погодишся ти чи ні, в мене дуже чітке враження, що наш конфлікт, він вже став міжнародним, це очевидно. Але в якому сенсі? Тобто він уже вийшов на рівень США-Китай рішень. І, знову ж таки, дуже велика активізація Китаю на полях оцієї ж самої Генасамблеї ООН, це не випадковість. І по великому рахунку, ну, не знаю, добре це, погано, мені здається, що погано, але рішення нашого конфлікту буде неможливе без консенсусу США-Китай. Що про це говорять в Вашингтоні? От мені дуже цікаво. Китай. Ну, це, до речі, класний фокус. Так, враховуючи, що ми недостатньо працюємо з Китаєм. Ні, хрін з ним з Китаєм, не американці. Як вони на цю історію? Чи вони це так сприймають, як я зараз кажу, чи ні? Вони, слухай, звичайно, для них Китай – це взагалі основна загроза. Власне. Без певного консенсусу власне. З Китаєм я не вірю взагалі в будь-які по Україні, рішення. Що, типу, давайте ми кіп слоулі, а також будемо рішати вопросики. Так. Я думаю, що якраз таки вони зацікавлені в тому, щоб вийти на певний консенсус саме з Китаєм, знаєш, і далі вести політику вже свою, враховуючи те, що загроза у них виходить якраз таки з Китаю для них, для Сполучених Штатів. І, власне, тут, знаєш, у цьому, в принципі, більш-менш сходяться і представники демократичного табору, і представники республіканського табору. Хоча, напевно, я б сказала, що все ж таки серед республіканців більше сприймають Китай як загрозу, ніж серед демократів. Тому Харріс сказала в своїй промові жорстко про Китай, згадай. Те, що ми будемо пу-пу-пум, всі дела. Згадала, да, але я тут, знаєш, я тут ще аналізую і не публічні розмови, і ну, вони, республіканці, прям дуже, якщо, знаєш, з ними розмовляють про те, що, ну, подивіться, Росія ж, вона ж нічим не краще за Китай. Вони кажуть, ні, Китай несе пряму загрозу саме для нас, тобто саме для Сполучених Штатів. Розумієш, тому... Ну, вони праві. І вони праві. Росія, вибач, ну, вона може нести гібридні загрози. Вона, да, вона може, гадіть там, може. Вона може втручатися у вибори, вона може робити там певні провокації, вона може робити там... Ну, коротше, але все ж таки, от саме пряма, це, да, це відходить від Китаю. Да. Мені просто дуже цікаво от такий момент... Чи не було у тебе враження, що, в принципі, по великому рахунку, і американці, і китайці то вже розуміють, як це все має закінчитися? Просто вони зараз, так сказати, на своєму рівні підганяють оптичку. Знову складне питання, знаєш... Ну, сорян, я ж тут, типа, мені ж правда цікаво, що відбувається, а не просто розкажіть, що сказав то, що то. Я тобі скажу, що ні, в мене не склалося такої думки. У мене склалася така думка саме через, і тут я б мала би все ж таки похвалити Україну, саме через те, що ми для них певною мірою непередбачувані. Для них є непередбачувані певні наші посадовці окремі, яких вони критикують. Для них є непередбачуваний сам президент Зеленський, який, знаєш, схвалює, ну, власне, він особисто схвалив Курську область, там, ну, ніби була його ідея. От, взагалі. Тому я би не сказала, що ми для них такий фактор непередбачуваності, через який вони, знаєш, ну, я думаю, що вони би хотіли схилити нас набагато раніше вже до певної угоди, знаєш. І ця вся історія, коли була з затримкою допомоги по нам, знаєш, десь вона ніби натякала, що ну давайте подивіться, да, ми ж не особливо вам тут налаштовані. Там теж не все так просто. Вже. Я коли почав вивчати, от ти читала цей документ, який Байден вніс? Там, наприклад, в другій половині в документі були пропозиції там величезних субвенцій на адвокатів для тих, хто захищає от цих от нелегальних мігрантів і так далі. Я не те, що я там захищаю в жодному разі, прости господи, цей, але я себе ставлю на місце навіть Джонсона. Так як я можу за це проголосувати?
Ну як? Мені туди попідсовували наріжний камінь під це, на чому ми будемо нашу компанію. Кажуть, най голосуй, бо що ти любиш Україну. Стоп. Ну, розумієш. Те, що Байден переграв сам себе, я знаю, да, що вони туди понапихували Конечно. Купу всього, і це одна з була з основних критик саме щодо цього документу, тим не менш. Але подивися, що сталося зараз з PDA, з цією допомогою, ну, да. Там майже 8 мільярдів. Ну, тобто був час, коли адміністрація Байдена могла це вирішити навіть не під візит президента. Вони це могли вирішити набагато раніше. І, власне, під наш візит підготувати ще щось, якийсь окремий пакет, щось інше, розумієш, дозволити. Да. Ну, ні. Але вони, так, да, вони, власне, це все підлаштовували. Ну, я знаю, що нашій делегації ще за декілька днів їм сказали, що помпезно, що ви приїдете, ви отримуєте свій PDA. Тобто, коли у нас тут, знаєш, в ЗМІ була паніка про те, що, напевно, не буде, можливо, їм треба було якісь шукати інші шляхи, і адвокаційники там у Сполучених Штатах, вони шукали можливість, як би можна було б натиснути на Конгрес, бо Джонсон він не хотів там виносити це на голосування знову. Та й не виніс, бо слухай, у нього купа претензій там і тиску на нього, і всього іншого. От. Але вони, от, це, знаєш, вони розрахували це от якраз таки на цей візит Зеленського. Ну, знаєш, таку ложечку просто маленьку. Чуть-чуть, допомоги. Ну і на закінчення нашої розмови я прям, напевно, знам питання, не знаю, чи ти захочеш на нього прямо відповідати, але мені здається, на нього варто відповідати, тому що, ну, скільки ми будемо брехати самим собі. Як тобі здається, знову ж таки, це вже не залежить від того, хто буде президентом Америці, а от зміна влади політичної в Україні, це щось поміняє в ставленні американців до нас чи ні? І знову ж таки, проблема вже не тільки навіть Зеленському, при всьому моєму супернегативному ставленні до цієї персони. Питання не в тому. Мене просто цікавить це питання, бо я насправді дуже сподіваюся, що вони не ставлять Зеленський і Україна в одне те саме, що вони розуміють, що да, це президент, але буде якийсь інший. Чи це поміняє щось? Чи ні вже? Слухай, зміна підходів. Якщо б навіть при цій владі відбулася певна зміна підходів, розширення кола осіб, які можуть впливати на цей американський трек, знаєш, там, не знаю, окрема людина взагалі в офісі президента, яка відповідала би за американський трек, знаєш, якийсь там, не знаю, спецпредставник України ще, бо знаєш, там при повазі до пані Маркарової, ну реально, ну неможливо там винести, я розумію, що там її можуть звинувачувати в якихось помилках і всьому іншому. От, і це природньо було б, знаєш, при такому обсягу навантаження. Але от зміна саме підходів. Ну, в цій владі там є окремі люди, які там на дипломатичному треку роблять дійсно фахові речі. Треба віддати належне, але цього недостатньо. Треба просто розширити коло осіб, треба правильно вибирати лобістів, треба розуміти, як взагалі працює інституціоналізм в американській політиці. От знаєш, що я чула найчастіше, я дуже уважно, прискіпливо, на жаль, я була не у Штатах цей час, слідкувала за візитом і запитувала, мені казали, що Юля, просто наші політики не розуміють, як працює інституціоналізм американської політики, що от навіть оця історія з Майком Джонсоном, її треба залагодити було максимально швидко, і можливо навіть десь публічно, розумієш, бо все ж таки це спікер. Там не важливо там чи втратить він свою посаду чи ні. Ну там трошки по-іншому працює. Не можна сказати, що там не знаю, я спілкуюся виключно з топами. От не знаю, я спілкуюся там з Трампом, з його там не знаю, претендентом на посаду держсекретаря або когось іншого. І типу цього достатньо. Це у нас, якщо ти спілкуєшся з представниками офісу президента. То нібито типу, да. Це б все вже в кишені. І то це не так. Да, треба розширювати там, не знаю, коло контактів, зв'язків, розуміти, що сьогодні ти при владі, а завтра ти не при владі. А в Америці це все рівно працює по-іншому. Тому я б сказала, що зміна підходів. Зміна підходів навіть там за цієї влади, ну я думаю, що воно би спрацювало. Почув. Дякую тобі дуже за розмову. Це була пані Юлія Забєліна, журналістка Радіо НВ, міжнародниця. Як ти казала, починаюча американістка. Починаюча американістка. Чи американістка, що починає. Так. Дякую дуже за розмову. Ну, от такі от історії, друзі. Що ж, я вважаю, що нема безвихідних ситуацій, але, звісно, в
втрачено дуже багато, я б сказав так. І сподіваюся, що у нас буде шанс це хоч якось надолужити. Дякую за увагу, побачимось, почуємось.